Привіт, друзі! Зіркові новини. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. Меловін, справжнє м'я, якого Костянтин Бочаров відверто висловив свої страхи щодо можливості потрапити на фронт, в разі отримання повістки. 26-річний співак поділився, що він не розуміє, як він міг би бути корисним у такій ситуації. З медичних причин, зокрема, через свою хворобу цукровий діабет, він має сумніви, чи зможе бути призваний на фронт, але він зізнався, що якщо його здоров'я підходить за критеріями, він не впевнений, що міг би діяти в такій ситуації. See З моїм переліком хвороб я не впевнений, що мене туди візьмуть, але якщо мій перечень хвороб їм підходить, то я також не знаю, що робити. Добровольцем я теж не пішов, тому що я стю, я в цьому плані з цикло. Я це визнаю. Це нормально, я боюсь. А ті, хто пішов добровільно для мене, герої, я б так не зміг. Я не знаю, що б я там робив. Забився в угол. Я дійсно сю, я боюсь, хтось не боїться, а для когось це взагалі справа життя. Для когось справді його військова справа, все його життя. Так само як для мене творчість, сказав співак. Він також зазначив, що часто отримує хейт. У свій бік, що не йде захищати Україну, але він так само, як і багато інших українців, має рідних, які служать, і навіть має втрати в родині. А що ви думаєте з цього приводу, ставте лайк та пишіть свої думки у коментарях. Впродовж розмови Меловін зізнався, що йому дійсно важко і страшно говорити про війну, адже це його лякає. Я не знаю, що тобі відповісти, я вперше в цьому. Ми ж не вибирали народитися, щоб була війна. Я не маю відповіді, я так само боюся. І моя мама, і тато переживають, то для всіх боляче зі сльозами на очах розповів співак. Варто зазначити, що нещодавно стало відомо, що Меловін має невиліковну хворобу цукровий діабет. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал тисніть на дзвіночок. Почуємося.